порівняння з бензиновим аналогом Honda Liad 50-кубовий, все-таки електроскутер набагато краще набирає швидкість, особливо вже після там якихось 30-40 кілометрів. Тобто відчувається підхват, відчувається ривок. Ну, підхват до самого кінця розгону. До самого його пікового значення. Тобто на бензиновому варіанті такого не було. Також мені дуже сподобалося момент рекуперації. Тобто, коли це йде гальмування самим електродвигуном. Тобто не потрібно там так часто замінювати колодки. Можна це регулювати, їхати як на автомобілях в одну педаль, тобто регулюючи оберти електродвигуна одної педалі. Те саме можна робити і тут ручкою газа. І дуже сподобалася функція круїз-контролю, що виставляється потрібна швидкість. І можна її потім одною кнопочкою вимикати. Дуже зручно, дуже комфортно. Єдине, що в даній моделі, звісно, було б краще, щоб це було тут два електродвигуни, або ззаді був ще більш потужніший для більш драйвових емоцій. А так, звісно, навіть в порівнянні з якимись китайськими скутерами там невеличкими, програють по всім параметрам. Стосовно керування на передньому приводі, чисто є різниця, нема різниці? Можливо, не буде там заносу вперед, назад, тобто вправо-вліво в плані при старті, я так думаю. На рівні поверхні не відчулося якогось дискомфорту. Дякую тобі за відгук. І саме головне, що я забув додати, в даній моделі, на відміну від всіх її бензинових братів, присутній задній хід, бляха. Це, наскільки круто, я на бензині, напевно, там тільки на самих дорогих якихось харліях він буде, а тут він є, і можна їхати реально назад.